З 1 вересня пільговий проїзд з учнівською транспортною карткою в автобусах і тролейбусах міста коштуватиме 4 гривні. Таке рішення затвердили на виконкомі 30 серпня. Тобто ми ціни залишили на рівні минулорічного, як 4 гривні було, так 4 гривні і залишається, але це тепер при наявності сплати учнівської картки. Тобто через, ми, знаєте, вже запровадили АСОП, електронний квиток в автобусах і поступово інтегруємо весь громадський транспорт до єдиного стилю, тобто немає різниці, це чи є тролейбус, чи є автобус. Картку можна купити в кіосках преси. Тобто при наявності цієї картки учнівського квитка буде діяти пільга 4 гривні. Проїзд без наявної учнівської транспортної картки і учнівського квитка оплачується за повним тарифом. Нині в місті працює 13 автобусних маршрутів, їх обслуговують 72 одиниці транспорту. ЧТУ відновлює значно пошкоджену обстрілами, бомбардуваннями контактну мережу. Для цього виконком затвердив купівлю нового спецавтомобіля, оскільки наявні потребували заміни ще до початку повномасштабного вторгнення РФ. Нині ж за такої кількості робіт постала нагальна потреба. Планується придбати нову автомобіль марки Isuzu з дубль-кабіною, тобто більш надійний, більш новий. Нагадаємо, в ЧТУ відновили 5 маршрутів. Ремонтні роботи тривають від Чернігівської політехніки до діагностичного центру. А от до Сіверянки цього року лінію можуть не відновити. Вже незабаром планують запустити ще 2 маршрути на Бобровицю. Орієнтовно ми плануємо запустити ці маршрути. Роботу розпочнуть в 10-х числах, десь 12-15 вересня. Це маршрут номер 1 і маршрут номер 10 по старим маршрутам, але скорочено до діагностичного центру і до обласної лікарні. Це 10 маршрут і перший маршрут до вокзалу. Я хочу нагадати про те, що також працює 10-й автобусний маршрут, який з'єднує ЗАЗ, мікрорайон ЗАЗ з мікрорайоном Сіверянка. На тролейбусних маршрутах працює пересадковий талон, і також цей пересадковий талон працює на 10-му автобусному маршруті, можна користуватися. Безоплатна півгодинна пересадка в чернігівських тролейбусах працює теж за умови оплати проїзду транспортною карткою. Подробиці про їх використання на сайті Чернігівської транспортної компанії.